Доброго дня усім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чутно, видно, все нормально. Вітаємо всіх учасників навчально-методичного вебінару «Індексування документів з АУДК. Методичні рішення для бібліотек». Щиро вдячні всім, що ви долучилися до нашого заходу. Прохання до учасників, будь ласка, вимикайте звук на своїх пристроях, щоб не заважати під час виступів доповідачам. Бажаємо усім плідної роботи. І відкриває наш семінар Москаленко Олександра Олександрівна, заступник директора Державної науково-технічної бібліотеки України. Прошу, Олександра Олександрівна. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Наш сьогоднішній семінар традиційно проводиться в перші дні червня, як завжди. Ми, як методичний центр мережі науково-технічних бібліотек, систематично проводимо такі заходи і для працівників саме науково-технічних бібліотек. І проводимо їх в різних форматах, і як семінар, і як практикум, і як стажування для науково-технічних бібліотек. Сьогодні ми проводимо його в онлайн-форматі, що дозволяє значно розширити круг коло учасників семінару і запросити цікавих доповідачів на цей захід. Так, я хочу зазначити, що попередній наш семінар, який ми проводили в 2021 році, на YouTube набрав майже 3000 переглядів. Тобто долучились не тільки ті, хто в прямому ефірі дивився, а також після закінчення семінару, хто не зміг взяти участь в вебінарі, вони мали змогу переглядати його в будь-який зручний для них час. Ну, потрібно сказати, що система АУДК традиційно використовувалась в роботі науково-технічних бібліотек. Інші бібліотеки використовували бібліотечно-бібліографічну класифікацію. Працівники НТБ використовували до 1997 року переважно російськомовні видання, які існували на той час. 2017 року в Україні з'явилась установа, на яку офіційно покладено методичне керівництво роботи впровадження УДК в Україні. Це Книжкова палата України. Ми дуже вдячні працівникам цієї установи за співучасть в наших заходах, за їх високопрофесійні виступи, за надання допомоги бібліотекам при вирішенні складних питань індексування. З 97-го року Книжкова палата України розпочала роботу над створенням Україна мовної класифікації УДК, і на сьогоднішній день ми маємо вже змогу користуватись україномовними таблицями УДК. В програмі семінару сьогоднішнього у нас запланована доповідь представника Книжкової палати Діденка Анни Миколаївни, які ознайомить нас з новинками, які відбулися в системі УДК. Також своїми напрацюваннями поділяться з нами працівники Національної бібліотеки України імені Вернадського, Національної історичної бібліотеки, нашої галузевої бібліотеки гірничо-металургійного комплексу, ну і представить свою розробку працівник нашої бібліотеки Кузнєцов Олександр Юрійович. Я хочу зазначити, що наша бібліотека працює зараз над проєктом створення електронної бібліотеки ДНТБ України, і
УДК використовується як один з пошукових елементів в цій системі, і для більш такого релевантного пошуку створена така розробка для коригування індексів УДК автоматичними засобами. Оце саме Олександр Юрійович і буде вам доповідати. Що мені хотілося б висловити таке побажання, що для працівників всіх бібліотек, оскільки автоматизація зараз охоплює майже всі бібліотеки України, зробити електронну версію таблиць, ну, системи УДК, щоб її можна було інтегрувати в свої автоматизовані системи. Бажаю вам плідної роботи. Свої запитання ви можете ставити в чаті або надсилати нам на електронну пошту. Ми намагатимемося давати відповідь на них оперативно. Дякую. Дякую, Олександро Олександрівно, за чудове відкриття. Продовжуємо наш семінар і зараз запрошуємо Діденко Анну Миколаївну, наукового співробітника відділу класифікаційних систем Державної наукової установи Книжкова палата України імені Івана Федорова із доповіддю індексування видань за універсальною десятковою класифікацією з врахуванням інформаційних змін в таблицях УДК. Ресурси на допомогу бібліотекам. Прошу, Анна Миколаївна. Анна Миколаївна, будь ласка, вибачте. Звук виключений. Доброго ранку, мене чути? Доброго ранку. Мене чути? Алло, доброго ранку. Анна Миколаївна, доброго так, ранку. Чути. Чути. Угу. Тоді я почну включати слайди, так? Видно добре? Так, все добре видно. Так, тоді я починаю. На початку хочу нагадати, що міжнародний консорціум універсальної десяткової класифікації створений для розробки та поширення універсальної десяткової класифікації в світі. Найголовнішою функцією консорціуму є розробка електронної бази даних еталона УДК англійською мовою. Хочу також наголосити, що з юридичної точки зору універсальна десяткова класифікація є інтелектуальною власністю консорціуму. Тому ніхто не має права робити зміни чи доповнення в таблицях без офіційної на це згоди консорціуму, в тому числі і наша установа Книжкова палата України. І навіть якщо ми бачимо, що якісь зміни не дуже важливі, вони стосуються якихось синонімічних замін в описах індексів, але ми все одно це вносимо, тому що це таке рішення прийнято консорціумом. Найпопулярнішим і найдоступнішим інформаційним ресурсом у наш час є інтернет. Зокрема, на сайті Книжкової палати в рубриці «Універсальна десяткова класифікація» можна знайти багато корисної інформації, яка стосується загальної інформації про відомості УДК, новини про УДК, про зміни та доповнення, презентації семінарів та конференцій минулих років, видання, публікації про УДК. Одним із джерел інформації є також скорочені таблиці онлайн українською мовою, посилання на які також можна знайти на сайті Книжкової палати.
Завантаження і використання користувачами створених таблиць онлайн здійснюється безоплатно. Скорочені таблиці налічують понад 2000 рубрик і містять основні класи, загальні та спеціальні визначники. Також на сайті Книжкової палати можна ознайомитися з методичними рішеннями до понять з відсутніми УДК прямими індексами. Для позначення ряду актуальних понять, а також з метою уніфікування індексів універсально-десяткової класифікації для видань, рішенням вченої ради Книжкової палати були прийняті останні методичні рішення. Оскільки зараз триває російсько-українська війна, з'являється багато видань на воєнну тематику. Тому виникла потреба уніфікувати ці індекси, щоб постійно не думати, як же індексувати ці поняття. Під час застосування користувачами універсальної десяткової класифікації на практиці запропонованих методичних рішень Книжкова палата рекомендує розрізняти поняття військовий і воєнний. На цьому слайді ви бачите, що вони індексуються за допомогою різних індексів, залежно від галузі. Військовий, поняття військовий пов'язане із військом, армією, військовослужбовцями, взагалі військовою справою. А воєнний термін, воєнний означає той, що пов'язаний з війною, воєнним станом, воєнним часом, воєнними діями. На цьому слайді ви бачите нові методичні рішення, прийняті Книжковою палатою на воєнну тематику, актуальні на сьогодні. Вони стосуються понять автономної зброї, бойових роботів, внутрішньо переміщених осіб, зброї масового ураження, інформаційно-психологічної військово-інформаційної операції. Традиційної конвенціальної війни, нетрадиційних бойових дій, а також самого поняття відображення російсько-української війни в художній літературі і для науково-популярної літератури. Ви бачите, тут є різниця. Це затверджені методичні рішення, і незабаром вони з'являться на сайті Книжкової палати, і ви зможете з ними детальніше ознайомитись. Ще раз покажу ці слайди. Далі коротко розглянемо індексування видань із врахуванням змін 2014-2015 років. Поява нових індексів класів фризьких мов зумовлена збільшенням інтересу до мов національних меншин Німеччини та Нідерландів. На цьому слайді ви бачите приклади індексування з використанням нових індексів класів фризької мови, які відображають діалекти фризької мови, дослідження західної фризької граматики із розшифровкою за ключовими словами, за фасетами. І приклад індексування східної фризької мови в освіті Німеччини. Нові археологічні відкриття в галузі лінгвістики і археогенетики дозволяють по-новому подивитися на історичні області кельтів. Зараз у світі з'являється дуже багато видань на цю тематику, тому консорціум вирішив розширити підкласи цього класу. І, зокрема, є зараз дослідження про поширення кельтських племен на території Східної Європи. Ви бачите приклад індексування: східні кельти, культури, ідентичності, історіографічні конструкції. Адміністративна карта України зараз відображається аналогічно до інших країн Європи. Зокрема, консорціумом прийнято рішення деталізувати економічні регіони за допомогою
спеціальних визначників 1-67 і історичні регіони за допомогою спеціального визначника 1-89 та алфавітного підрозділяння. Клас осіб із особливими дієтичними вподобаннями та звичками розширено індексами, які окремо відображають вегетаріанство та веганство, щоб розділити ці поняття. Ви бачите в прикладах вживання цих індексів, методи вдосконалення вегетаріанського харчування на основі заміни продуктів тваринного походження на насіння чія та веганство як стиль життя. Із розшифруванням за фасетами. Зміни торкнулися класу кирилиці 003.349.3. Тут зміни відбулися в описі індексу. Раніше цей клас називався російська кирилиця, а тепер російська кирилиця перенесена в один із варіантів слов'янських мов. Приклад індексування з використанням нового індексу комп'ютерних наук і технологій 004.773.4. Програми обміну повідомленнями інтернет-телефонія. Взагалі в цьому класі відбулося дуже багато змін. Про це були презентації минулих років. Детальніше ви можете ознайомитись на сайті Книжкової палати. З'явився новий індекс для відображення добробуту як способу життя 304.35. Також консорціум, так як в країнах Східної Європи, в тому числі в Україні, добробут, у нас більше вживалося поняття валеологія, і консорціум рекомендує цей термін валеологія також відображати індексом 304.35 добробут як спосіб життя замість 613 гігієни. Приклади індексування з використанням нових підкласів класу освіта 37.011.2 грамотність, компетенції, навички. Відсутність компетенцій і комп'ютерна грамотність. Також змінено клас 37.01 «Основи виховання, освіти та навчання» доповнено новими видами освіти. Раніше була формальна і неформальна освіта. Тепер ще з'явилася інформальна освіта або самоосвіта – це сукупність інформації, яку накопичує людина на рівні підсвідомості, залежно від свого оточення, сім'ї, на роботі, в певних локальних спільнотах. І це також знайшло відображення у нових індексах. І ви бачите приклади індексування з використанням цих індексів. Зараз хочу наголосити, що всю необхідну інформацію перш за все можна знайти на сайті Книжкової палати, а також на сайті консорціуму. Дякую за увагу. Дякуємо, Анна Миколаївна, за актуальну інформацію. Відео не йде. А, все нормально. Дякуємо за актуальну інформацію. І запрошуємо в ефір. Я кинула потім ідентифікатор і код доступу. Запрошуємо в ефір, будь ласка, Вербовську Наталію Олександрівну,
зав. Сектору наукової організації карткових каталогів відділу наукового опрацювання фонду і організації каталогів Національної історичної бібліотеки України із доповіді «Перехід на універсальну десяткову класифікацію. Досвід Національної історичної бібліотеки України». Добрий день, колеги. Я можу підключати слайди? Так, будь ласка. Так, все видно. Так, а хвилиночку, проходять наступні слайди, видно? Ні, воно не листається. Тільки перша стоїть на місці. О. О, все, пішло. Добре. Будь ласка. Усіх присутніх на вебінарі вітаю відділу наукового опрацювання фонду і організації каталогів Національної історичної бібліотеки України, яка є всеукраїнським депозитарієм історичної літератури та методичним центром галузі історико-краєзнавчої бібліотечної діяльності і наукової бібліографії з історії України. Фонд НІБУ містить понад 700 тисяч одиниць документів. Головним завданням нашого відділу є оперативне і якісне наукове опрацювання вхідного потоку документів для забезпечення ефективного інформування користувачів та якісного задоволення їх інформаційних запитів. Всі документи, які надходять до фонду, опрацьовуються за допомогою автоматизованої бібліотечно-інформаційної системи бібліотеки IRBIS-64. Фахівці нашого відділу працюють над формуванням електронного каталогу, який повною мірою відображає зміст фонду НІБУ. Наразі до електронного каталогу внесена вся інформація про книжкові та спеціальні видання з фонду бібліотеки. Триває робота над внесенням інформації про ретрофонди, періодичних і продовжуваних видань. Ми здійснюємо систематизацію, індексування, предметизацію як вхідного потоку документів, так і ретродокументів. Керуючись постановою Кабінету міністрів України про припинення використання бібліотечно-бібліографічної класифікації та впровадження універсальної десяткової класифікації, фахівцями відділу НОПОК було завершено процес реорганізації систематичного каталогу у 2021 році. Повністю здійснено зміни в структурі систематичного каталогу, який формувався за таблицями бібліотечно-бібліографічної класифікації для наукових бібліотек. А саме, повністю здійснені зміни в структурі систематичного каталогу, який формувався за таблицями бібліотечно-бібліографічної класифікації для бібліотек. Каталог докорінно перебудовано заміною формувань у розділів та підрозділів з класифікаційної системи ББК на УДК. В процесі переходу ББК на УДК паралельно йшов процес розробки робочих таблиць УДК відділу, що значно полегшило процес формування авторитетних файлів предметних рубрик, враховуючи специфіку, тематику, типологічного профілю фонду НІБУ та особливості відображення інформації про документи у електронному каталозі та базах даних. Процес додавання предметних рубрик за УДК у раніше створені записи електронного каталогу ще триває. Використання в роботі нашого відділу авторитетного файлу предметних рубрик за УДК забезпечує уніфікований підхід до формування предметних рубрик в електронному каталозі, прискорює процес наукового опрацювання документів, мінімізує можливі технічні неточності при підході до визначення систематичних шифрів, оформлення предметних рубрик при предметизації документів в електронному каталозі. Слід зауважити,
що процес формування бази даних авторитетних файлів предметних рубрик є гнучким, і у випадку виникнення нових понять в різних сферах сучасного життя соціуму будуть оперативно внесені доповнення в базу даних, і як результат отримуємо оперативне задоволення пошукових запитів користувачів при роботі з електронним каталогом. Висловлюємо подяку фахівцям книжкової палати, які на навчальних семінарах, вебінарах докладно і зрозуміло змогли донести основні правила і підходи у систематизації документів за ОДК. Моніторинг матеріалів сайту книжкової палати та фахових публікацій у віснику книжкової палати дозволяє постійно бачити зміни і нововведення в таблицях ОДК. Нові методичні рішення стосовно формулювання систематичних шифрів у складних випадках і в яких фахівці відділу здобули ґрунтові знання та навички. Наша бібліотека спеціалізується на історичній тематиці, тому при систематизації документів на перший план виносимо історію, історичні та краєзнавчі аспекти. НІБУ є методичним центром в галузі історико-краєзнавчої бібліотечної діяльності і наукової бібліографії з історії України. До нас часто звертаються бібліотекарі за порадою стосовно організації процесів систематизації документів краєзнавчого спрямування. Тому ми пропонуємо краєзнавчої історичної літератури за схемою. Це на слайді. Трошки прикладів. Трошки прикладів. Як ви бачите, на перше місце ми виносимо історію України, потім місто Бровари, Київська область. Далі у нас іде геноцид українського народу, Голодомор і роки. Наступний індекс вже краєзнавчий. Тут так само вишневе. 130 років історико-краєзнавче видання. Знову ж, історія України, місто Вишневе, Київська область і роки. Тут великий, найбільше індексів. Тут уже йде трошки більше індексів. Знову, історія України, Київська область, село Полежане, роки. Краєзнавство, і тут ми ще додали архівознавство, архіви з історії України. Такі. Долі обпалення Чорнобиля в Чернігівський район. Теж сам. Історія України, Чорнобильська трагедія, тут уже в нас персоналія Чернігівська область. Краєзнавство, персоналія Україна, Чернігівська область. І додали техніку атомні електростанції. Користуючись нагодою, запрошуємо до участі у Всеукраїнській науково-практичній конференції «Бібліотека. Люди. Війна. Втрати і звершення» в рамках 7-х краєзнавчих читань пам'яті Петра Тронька, яка відбудеться 8 листопада 2023 року. Тематика конференція та заявки на участь на сайті НІБУ. Дякую за увагу. Дякуємо, Наталія Олександрівна, за участь, за цікаву розповідь. Дякуємо. Запрошуємо зараз Шакерію Павла Івановича за відділу комплексного опрацювання документів Національної бібліотеки України імені Вернадського, який розповість про формування системи відповідності між рубрикатором БУФ і УДК у записах рубрик тематичного навігатора БУФ. Добрий день, шановні колеги, шановна громада. Я з дозволу авторки цієї презентації спробую донести інформацію, яку вона зробила на сьогоднішній день. І з поважних причин вона сьогодні відсутня, тому я уповноважений
передати цю інформацію до вас. Я думаю, що ви її зрозумієте. Ви прочитали тему, яка перед вами. І зараз я вам за декілька хвилин постараюсь донести ключові моменти нашого тематичного навігатора. Важливим чинником забезпечення ефективного використання інформаційного ресурсу бібліотеки є якість її інформаційно-пошукової системи, а саме якість електронного каталогу, яке залежить насамперед від якості наукового опрацювання документа, від точності, повноти та глибини індексування. Щодо лінгвістичного забезпечення інформаційно-пошукових систем сучасних бібліотек, особливо зростає значення лінгвістичних засобів, які застосовують для орієнтування на бібліотечних сайтах. Основні засоби навігації мають надавати користувачеві усі можливості усвідомленого розвитку пошуку документальних джерел інформації найзручнішим для нього доцільним і оптимальним способом. Ви можете, я не буду дуже детально зупинятись на деяких сайтах, ви їх можете потім пізніше ознайомитись, але, бо зараз трохи буде більше інформації на інших сайтах, тому будемо дивитись так тезово. Зараз ми... На наступному сайті ви можете побачити нашу таку структуру нашого тематичного навігатора, про які я трошки пізніше розповім. На деяких з них рубриках я зупинюсь. Прикладом застосування сучасних інформаційних технологій, важливим компонентом інформаційно-пошукової системи Національної бібліотеки Вернадського є тематичний навігатор НБУВ, розроблений відділом інформаційно-комунікаційних технологій, який уможливлює ефективну навігацію в електронному каталозі бібліотеки та наочно демонструє нові форми взаємодії традиційних засобів упорядкування знань та нових систематичних інструментів. Для ефективного функціонування тематичного навігатора у відповідній базі даних формується його лінгвістичне забезпечення. Комплекс застосованих у навігаторі різноманітних лінгвістичних засобів зумовлює пошукові можливості автоматизованої бібліотечної інформаційної системи та якість продукту. Лінгвістичні засоби потребують постійної актуалізації, удосконалення своїх параметрів складу структури та тематичного наповнення. Самопостійна робота над удосконаленням сукупності лінгвістичних пошукових засобів створює оптимальні умови організації ефективного доступу до документних масивів бібліотеки, повноти використання її інформаційного потенціалу і, відповідно, максимально повного задоволення запитів користувача. Основним елементом тематичного навігатора є рубрика, оснащена методичним апаратом і необхідним навігаційним інструментом, серед яких класифікаційні індекси і заголовок рубрик УДК, які визначають повний або частковий збіг змісту рубрик двох класифікацій і забезпечують взаємозв'язок між різними класифікаційними системами. Разом класифікації утворюють потужний засіб віднаходження певних рубрик у різних ієрархічних структурах, що сприяє оптимізації пошукових процедур. Інтеграція двох незалежних класифікацій, до речі, за якими ми працюємо і по сьогодення, на основі зіставлення класифікаційних рядів і визначення семантичних зв'язків понять є важливою для фахівців НБУВ, як для фахівців НБУВ, які здійснюють паралельне індексування документів за рубрикатором НБУВ і УДК, так і для користувачів під час інтелектуального пошуку джерел інформації в електронному каталозі бібліотеки. Наступний слайд. Зараз ми класифікаційні рішення, закріплені за описом рубрики, забезпечують уніфікації і одноманітність у подальшому аналітико-синтетичному опрацюванні документів, а також чітку організаційно-інформаційну ресурсу
бібліотеки, що гарантує можливість конкретизації запису і отримання точно релевантного результату пошуку за тематичний навігатор НБУВ. Зазначення змістовних зв'язків повної або часткової відповідності між рубриками рубрикатора та УДК створює розгалужену систему відповідності, спроможну забезпечувати якісне опрацювання документів однозначно за двома незалежними класифікаційними системами. Розкриття змісту рубрик тематичного навігатора за допомогою індексів УДК дає змогу формувати для кожної рубрики блоки рубрик УДК, які часто належать до різних розділів, підрозділів і, у багатьох випадків, класів десяткової класифікації. Завдяки цьому сторінки тематичного навігатора набули раціональної організованої структури та доступного для сприйняття користувачем вигляду з окремими блоками ключових слів і відповідних рубрик УДК. Ось в даному випадку подивимось на нашу рубрики по українській діаспорі в світі. Формування системи відповідності між рубрикаторами і УДК і НБУВ, і УДК в нашій бібліотеці розпочато у 2016 році. З метою спрощення аналітико-синтетичного опрацювання документів і підвищення ефективності пошукового апарату бібліотеки. Складність її формування пояснюється тим, що різні класифікації надають перевагу різноманітним аспектам розглядання теми і групують документи за будь-якими ознаками змісту. Питання, зібрані під однією рубрикою рубрикатора, можуть розглядатись у всіх рубриках УДК і навпаки, тому передбачено за необхідністю можливість введення для опису рубрики кількох індексів УДК. Я трохи на них пізніше зупинюся. В записах рубрик тематичного навігатора варто зазначити індекс УДК з метою їх уніфікації, особливо в випадках досить схожих аспектів розгляду певної теми. В першу чергу це стосується комбінованих індексів у кількості можливих комбінацій, яких УДК практично не має обмежень. Наприклад, для рубрики «Українська діаспора у світі», яку ви бачите на сайті, доцільно зафіксувати індекси УДК, які відповідають найактуальнішим темам документів з питань української діаспори, а також індекс УДК 94.71.160.2 для позначення однієї з найбільших українських діаспор у світі. Наступний сайт побудовано на основі скороченого варіанту рубрикатора НБУВ, це історична така довідка. До 2021 року навігатор охоплював близько 2,5 тисяч основних рубрик систематичного каталогу бібліотеки. У 2021 році розпочати деталізацію розділів навігатора з орієнтацією на повний варіант рубрикатора НБУВ, який має значно розгалужену структуру і обов'язково фіксує з обов'язковою фіксацією у рубриках навігатора відповідних індексів УДК. Протягом 2021-2023 років фахівцями бібліотеки здійснювалась деталізація розділів техніка і технічні науки, технології металів, машинобудування, приладобудування, хімічна технологія, хімічне та харчове виробництво, транспорт, гірнича справа, астрономія тощо. Зараз навігатор охоплює понад 28 тисяч рубрик систематичного каталогу. Деталізація рубрик здійснюється згідно з кількісними і якісними аналізами надходжень з певних розділів знань, а також обсягом накопичених джерел інформації, зазначеним для кожної рубрики на сторінках тематичного навігатора НБУВ. Зараз я постараюсь коротенько про медицину захопити, бо танці тут робила авторка дуже велику ставку, щоб вас не затримувати уваги, зараз коротенько. В першу чергу для оптимізації доступу за документи масиву бібліотечної деталізації та відповідного оснащення методичним апаратом потребують рубрики тематичного навігатора, під якими збираються документи з пріоритетних напрямів з розвитку наукового знання і найактуальніших наукових досліджень.
Так, наприклад, останніми роками спостерігається значна активізація медичних досліджень, спрямованих на покращення медичного обслуговування, знаходження ефективних засобів профілактики та лікування певних захворювань, розробку сучасних фармацевтичних апаратів тощо, що зумовлює постійне зростання обсягу джерел інформації з медицини у фондах НБУВ. Зазначений розділ є одним з найскладніших з точки зору формування відповідності між двома незалежними бібліотечними ієрархіями, знаходження у таблицях УДК семантичних еквівалентів рубрикам навігатора з урахування аспектів розглядання певної теми. Тому передбачено за необхідності можливість введення до опису рубрики кількість індексів УДК, індекси основної таблиці УДК складні, складені, комбіновані через відсутність позначених певних понять та тем в таблицях УДК прямим індексами для встановлення детальних змістових зв'язків з рубриками навігатора. Доводиться застосовувати не тільки розділ 61 медичні науки, а також розділи інших класів УДК, насамперед розділи 53 фізика, 33 економіка, економічні науки, 54 хімія, кристалографія, ботаніка і зоологія. Зараз ви можете подивитись, тут деякі приводяться приклади. Я зараз, щоб не забирати вашу увагу. Так. Зараз ми тут зупинимось ось, наприклад, на цьому слайді. Так. У багатьох випадках формування відповідності між рубриками тематичного навігатора НБУВ і УДК маємо застосовувати різні розділи таблиці УДК. Розглянемо деякі приклади. Так, у підрозділі гігієна для позначення фізичних чинників зовнішнього середовища застосовуємо прямі індекси розділу 61 медичні науки. Фізичні фактори зовнішнього середовища – це прямий індекс. Аналіз повітря, вильне забруднення повітря – складний індекс. Гігієна міського житла – це складний індекс, утворений з двох і більше індексів того ж самого розділу. Так, наступне – це теж по гігієні. Ви можете ознайомитися, щоб вас не забирати вашу увагу. Я можу зараз підійти вже зараз до одного. Зараз. Чинники. Так. Ось. Так. Перепрошую за затримку. Так. Зараз. Так, перепрошую. Послідовна обробка рубрик дає змогу утворювати комплекси зафіксованих рубрик УДК, індекси яких містять, наприклад, позначення різних виробництв. Безумовно, набагато зручніше обирати необхідні індекси із запису однієї рубрики навігатора, ніж з усієї таблиці УДК. Наприклад, для рубрики навігатора «Гігієна праці в інших галузях промисловості» може взяти оцю підбірку: гігієна праці у поліграфії, у виробництві музичних інструментів, у виробництві іграшок, в ювелірному виробництві, а також у виробництві, наприклад, комбікормів. Так, зараз ми розгалужена система відповідності представлена у тематичному навігаторі фіксує логічні зв'язки між рубриками рубрикатора і УДК та значно полегшує паралельне індексування документів за двома незалежними класифікаціями. Вона оптимізує процес паралельного індексування документів і дає змогу використовувати переваги певної класифікаційної системи під час тематичного пошуку. Оптимальним для поглибленої відповідності між класифікаціями є змістове співпадіння рубрик і наявності у таблицях УДК комплексу прямих рубрик, відповідних додаткових заголовкам тематичного навігатора. На підґрунті аналізу семантичної відповідності між поняттями, охопленими рубриками різних класифікацій, записи рубрик навігатора доповнюють відповідними рубриками УДК, прямими індексами або складними, комбінованими, побудовані за допомогою загальних або спеціальних визначників індексів інших розділів в межах одного класу УДК або індексів розділів інших класів УДК. У випадках неможливості підібрати еквіваленту рубрику УДК зазначається. Так, і ось останній вже оцей, і зараз вже не буду вас затримувати вашу увагу.
Тематичний навігатор НБУВ створений як важливий складник інформаційно-пошукової системи НБУВ для забезпечення високого рівня інформаційного супроводу, наукових досліджень, освіти та практичній діяльності, деталізація і постійна актуалізація методичного апарату рубрик. Тематичний навігатор НБУВ зумовлює якість наукового працювання. Так, і ще отака невеличка одна ремарочка. В кінці можу вас навзаєм всіх запросити до нас в бібліотеку для того, щоб ви переконались і отримали майстер-клас по нашому тематичному навігатору. Ми вас з радістю приймемо і в будь-який час звертайтесь в онлайновому чи в простому режимі. Дякую за увагу. Всім хорошого дня і миру. Дякуємо, Павло Іванович, за детальну інформацію. Продовжуємо семінар. Зараз запрошуємо Фурман Світлану Іванівну, головного бібліотекаря відділу комплектування Центральної державної науково-технічної бібліотеки гірничо-металургійного комплексу України із доповіддю досвід роботи з універсальною десятковою класифікацією у ЦНТП ГМК України. Прошу. Добрий день, колеги. Чутно мене? Так, все чутно. Добрий день, колеги. У мене невеличка інформація про нашу бібліотеку і про опит роботи з універсальною десятковою класифікацією. Наша бібліотека створена на базі технічної бібліотеки при Міністерстві чорної металургії СССР, заснованої 11 січня 1955 року. У 1959 році технічна бібліотека перетворена на науково-технічну та введена до складу будинку науково-технічної пропаганди на правах самостійного відділу. У грудні 1997 року бібліотека отримала статус юридичної особи та державний рівень і зараз носить назву Державний заклад Центральна державна науково-технічна бібліотека гірничо-металургійного комплексу України. У ЦНТБ зібрано великий фонд документів з питань металургійної, гірничої справи та суміжних галузей. Вона є регіональним центром міжбібліотечного обслуговування, державним депозитарієм з металургії та методичним і координаційним центром для науково-технічних бібліотек галузі і регіону. Наша сіть налічує 85 науково-технічних бібліотек. З них у воєнний час працює 30, 23 бібліотеки знаходяться на окупованих територіях. Фонд бібліотеки чуть більше 1,5 мільйона примірників науково-технічної інформації як на паперових, так і на електронних носіях. З галузі чорної металургії та інших галузях промисловості. У фонді бібліотеки повно представлені всі види і типи літератури, включаючи описи винахідів до авторських свідоцтв, каталоги на промислове обладнання, стандарти, норми, методичні інструкції та вказівки, правила і іншу науково-технічну документацію. Згідно постанови номер 608 від 10 травня 2002 року, ЦДНТБ отримує обов'язковий примірник документів з металургії та гірничої справи. Для систематизації документів з самого початку свого існування завжди використовувалась універсальна десяткова класифікація. До 2000 року на російській мові, з 2000 року на українській. У теперішній час для систематизації використовується українське видання 2006 року. Оскільки бібліотека спеціалізується на літературі з металургії та суміжних галузей, гірничорудної, технології металів, трубопрокатного виробництва, коксохімії, промислового будівництва, для систематизації документів переважно використовуються класи металургія, гірнича справа, машинобудування, а також суміжні області економіка, бізнес, фінанси, зовнішня економіка, хімія, історія, мовознавство. Оскільки ми є методичним центром для науково-технічних бібліотек галузі, то допомагаємо робітникам бібліотек нашої мережі при виникненні труднощів або спірних рішень по класифікації. В особливо складних випадках консультуємось з книжковою палатою.
Наприклад, за визначенням індексу УДК, а дисертацію з теми декомунізація звернувся читач. Було встановлено індекс 330.8 у відношенні до 323. Тема рисків шахтів використовуємо індекс 622.8. Був сложний індекс у наших бібліотек робоча потужність електростанції. Поставили індекс 621.311.22.016.2. Так, мовні засоби вираження заперечення і протиставлення українській мові. 816.161.2-26.367.3. Ну, у мене все. Дякую за увагу. Дякуємо, Світлано Іванівно. Дякуємо за участь. І зараз в нас останній виступ. Це Кузнєцов Олександр Юрійович, зав. Відділу наукового комплектування та опрацювання фондів Державної науково-технічної бібліотеки України з розповіддю про коригування УДК нових надходжень для формування електронної бібліотеки програмними засобами. Презентація. Так, Так, зараз хвилиночку. Скажіть, будь ласка, листається презентація? Рухається? Ні, немає, не видно презентації. Угу, дякую. Зараз. Виключила звук. Так. Бачимо. Не рухається. Рухається презентація. Видно? Так. Скажіть, будь ласка. Все є, так? Так, все є. Все, дякую. Можна починати. Так, Олександр Юрійович, прошу. Так, шановні колеги, до вашої уваги представлено коригування УДК нових надходжень в електронному вигляді для формування електронної бібліотеки програмними засобами. Там, ця програма там під капотом Visual Basic. Чому Visual Basic? Тому мій вибір пав так. То Білл Гейтс починав з Basic, то чому б мені не почати? От. Так. Зараз експлуатаційне зростання інформації не супроводжується адекватним зростанням людських можливостей. Вони майже на своєму місці. І тому, та й без зростання інформації, теж проблема існує щодо обробки інформації. Зараз сучасні засоби, так, трішечки, це Google, тобто потужна система, майже усі нею користовуються: бізнес, реклама, торгівля, рейтингом. Зараз почав працювати чат GPT, система чат-ботів, що базується на сучасних лінгвічних технологіях та доступу до енциклопедичних знань у вигляді баз даних, що має справжнє, що обговорюєте, видавати відповіді на запити, ніби жива людина. Але це тільки інструмент, який з одного боку допомагає шукати потрібну інформацію, а з іншого створення надмірного обсягу наукових матеріалів, статті, монографії. Адже щодо уваги, звертаю увагу, не містять жодної новизни.
проаналізувати велетенську кількість створених інформаційних матеріалів можна лише тільки програмно, створивши в противагу програмам генерації автоматизовані засоби аналізу контенту. Ну, також є там IBM Watson, там, ну, це бізнес-аналітика, в основному все платно. Ну, програмний засіб такий, як статистика для статистичного аналізу. Оце інтерфейс програми аналіз текстів, який призначений для формування частотних масивів файлів, які використовуються для контент-аналізу. Ну, тут ви бачите, текст перетворюється на масиви слів та їх кількість вживань, тобто частотні масиви. От. Ну, перед тим, як працювати, є там програма там Lexeme, яка змінює ті слова на слайді видно, що ті слова, що праворуч, змінюються на слово, що ліворуч. Тобто така нормалізація відбувається. Потім стоп-слова та сміття, вони видаляються з аналізуючих текстів. І ми розглянемо перші 5 книг, які надійшли до бібліотеки в електронному вигляді за запитом УДК 331. Можна і за другим було знайти, але я так вибрав. Це мій вибір. От ми бачимо ці 5 книжок. Значить, відповідно, індекс УДК 331. От, власне, праця, наука по праці, економічні праці, організація праці. Це основна формула, за якою ведеться розрахунок. Це коефіцієнт тематичного напряму, косінус на міра, що стосується до текстів. Тобто при співпаданні слів їх частоти переробляються от за формулою, яку ви бачите. Там, хто вивчав курс геометрії, то може впізнав там. Це знайому формулу. От ми тут бачимо вектор та корпус файлу, другого файлу, який ми розглядаємо з п'яти. Це, значить, корпус – це усі слова текстів, які не містяться в файлі 2. Це корпус. І сам файл – це теж стопчик вектор, виходить. І в результаті ми отримуємо коефіцієнт КТН, от, що розраховано програмно. Ну так, от ці цифри, які будуть представлені на графіку у наступному слайді. Тобто ми бачимо, що файл номер один якось випав з общого напряму, тобто він знаходиться значно нижче. І лінійна апроксимація, там кут, дуже змінюється. Так, якщо ми ті ж тексти проаналізуємо тільки без файлу номер один, то ми отримаємо наступний графік, у якому вже рівень КТН знаходиться на одному, ну, на одному рівні. І вже коефіцієнт при X лінійної апроксимації вже дорівнює 0,0143. Далі ми робимо висновок, що це такий коефіцієнт кластеризації, а це вже об'єктивний критерій кластеру. Тобто це не людина, а вже алгоритм, на базі якого розраховано. І ми бачимо, що якщо файли відповідають, то коефіцієнт при X дорівнює майже 15 сотих. Це є об'єктивний критерій кластеру. От. А повертаючись до файлу номер 1, то ми
частотний масив, якою зараз представлена, ми бачимо, що автор в своїй праці «Ринок праці та професійна технічна освіта» більш приділяв уваги освіті, чим ринку праці. Тому цей УДК має бути скоригований. І робимо наступні висновки, що запропоновану методику корекції УДК можна застосувати у разі створення репозитаріїв електронних текстів, що сприяє підвищенню якості інформаційного пошуку. Кожний наступний електронний документ доцільно аналізувати на відповідність УДК присвоєному систематизатором, який визначав за назвою та анотацією. Бо нема ні часу, ні фізичних можливостей усі роботи прочитувати. Друге, при накопиченні певної кількості електронних документів і визначення кластерів, УДК можна автоматично якого документу автоматично визначати, порівнявши частотний масив КТН самого документу та кластер. І кількість тематичних напрямів визначається достовірним критерієм, який отримано в результаті розрахування для кожного електронного репозитарію чисельним методом. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть. Дякуємо, Олександре Юрійовичу. Завершуємо наш вебінар. На завершення дякуємо усім за участь. Були раді зустрічі з усіма учасниками нашого заходу. Заходьте на сайт ДНТБ України, підписуйтесь на наші офіційні соцмережі у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері та Телеграмі, щоб бути в курсі всіх новин та наших нових заходів. Також підписуйтесь на YouTube-канал ДНТБ України, тисніть дзвіночок, і вам прийде сповіщення про наші нові відео. Наступний вебінар відбудеться 22 вересня. Тема «Особливості організації роботи бібліотек в умовах нових реалій». Бажаємо усім мирного дня і чекаємо вас на наступних вебінарах. На все добре і до зустрічі. Дякуємо. Мирного неба всім.